шановні телеглядачі першого ділового. Це «Діловий ранок» на телеканалі «Перший діловий». З вами його зустрічають Мітя Кулішов і Анна Козлова. Друзі, всім доброе утро і саме полезне, і саме важливі новини далі в нашому ефірі. Дивіться сьогодні у «Діловому ранку». Японія почне застосовувати літаючі машини з 2020 року. Авто буде літати на 150-метровій висоті при швидкості у 200 км за годину. Про це та не тільки у наших автоновинах. Національний банк України прийняв рішення про відкликання банківської ліцензії та ліквідацію ПАТ «Банк Юнісон». Останні новини зі світу банківського сектору дивіться вже зовсім скоро. Не вистачає 24 години на добу для ведення бізнесу? Не знаєте, як впоратися із форс-мажорними обставинами? Про це ми поговоримо з нашою гостею, бізнес-тренером Юлією Бойко. На додачу дивіться рейтинг найкращих у світі посібників з ведення бізнесу. Знаменитий боксер Флойд Майвезер, молодший, купив годинник за 18 мільйонів доларів. Найгарячіші зведення зі світу селебрітіз дивіться незабаром у нашій рубриці «Зіркові гроші». І, звісно ж, традиційно для глядачів «Ділового ранку» актуальні новини, статті з перших шпальт авторитетних видань, прогноз погоди, гороскоп для бізнесменів, погляди валют та фондових майданчиків, цифри, що ви побачите сьогодні в обмінниках та на стелах АЗС, спортивні новини і багато ще цікавого та корисного. Отже, прокидайтеся разом із нами. Доброго ділового ранку! Триває діловий ранок на першому діловому. Генеральний партнер нашої програми компанія LostCall.net. До вашої уваги прогноз щодо першої четвірки зодіакального поясу. А це Овен, Тілець, Близнюк та Рак. Дивимося. Овни, день сприятливий для розширення справ бізнесу. Швидко реагуйте на зміну обстановки, тоді будете на коні. Тельці, постарайтеся не відмовлятися від можливості почати нові ділові взаємини. Період сприятливий для проведення переговорів. Близнюки, ймовірність зробити помилку сьогодні надзвичайно висока. Слід проявити максимальну обережність. Раки, поділіться своїми ідеями з оточуючими. Цілком можливо, що деякі з цих ідей принесуть хороший прибуток. Один англичанин купил на аукционе чайник, обычный чайник, за 20 долларов. Для нас как бы это дорого, да, но что оказалось? Оказалось, что потом он отнес его к коллекционеру, и ему сказали, что этот чайник 18 века. И это, сейчас я даже назову кого, английский гончар Джон Бартли. И этот гончар, он первый открыл производство фарфора в США, и оказалось, что этот чайник стоит баснословных денег. Де не може бути. Які ж це повинні бути такі шалені гроші, коли чайник він купив за 20 доларів? Ну, 200 доларів, $200, ну, максимум. Твоя ставочка. Так. Я тебе удивлю, це 800, готово, тисяч. 800 тисяч доларів він продав його на аукціоні за цю ціну. Ти знаєш, а непоганий бізнес, я тобі скажу. Ну, а про які ще такі ж незвичні, шалені події пише сьогодні преса. Давайте далі дізнаємось. В ефірі першого ділового огляд преси цього тижня популярні українські видання пишуть про таке. Три місяці облікова ставка без змін, але банки почали підвищувати ставки за депозитами у гривні. І це попри те, що згідно з даними Держстату, в травні ціни залишилися на тому самому рівні, тобто індекс споживчих цін за підсумками травня залишився незмінним. Спочатку року, якщо вірити Держстату, ціни зросли на 4,5%, а НБУ відзвітував про індекс за 12 місяців на рівні 11,7%. В квітні цей показник дорівнював понад 13%. Одна з основних причин зростання ставок за депозитами в національній валюті – певна річ – період масових відпусток. Традиційно в червні-серпні населення забирає з банків заощадження, аби поїхати на відпочинок або ще на щось важливе – зробити ремонт, придбати автомобіль або навіть нерухомість. Інша причина – сумніви щодо економічного зростання і очікування осінньої девальвації. Цей чинник вже позначився і на прибутковості ОВДП, які випускає Мінфін. Ринок нервує, тому не дивно, що банки підвищують ставки за депозитами у гривні. Так би мовити, депозитний аналіз проводить на своїх шпальтах журнал «Гроші».
Аналіз пропозицій на ринку праці, виконаний взимку навесні 2018-го, показує, в агросекторі можна отримувати гідну зарплату, будь-то тимчасова сезонна робота або працевлаштування в довгостроковій перспективі. Причому заробити можуть всі – від дипломованих фахівців до студентів на літніх канікулах без спеціальних знань і досвіду роботи. Ринок праці пропонує широке поле для заробітків. Опубліковано значну кількість сезонних вакансій – від випасу тварин в полі до догляду за земельними ділянками та тепличними господарствами. Іноді роботодавець навіть забезпечує працівників житлом. Зарплати обіцяють також досить високі – до 20 тисяч гривень на місяць. З 10 найбільш високооплачуваних тимчасових вакансій 9 не передбачають наявності якихось спеціальних знань і багато досвіду роботи. Диплом спеціаліста аграрія для збору полуниці або випасу баранів у вас ніхто вимагати не стане. Про ситуацію на ринку праці в агросегменті пише видання 2000. Таким був огляд преси на першому діловому. Залишайтеся і надалі на нашому каналі, аби дізнатися ще більше. Знаєш, я думаю, що разом з авто на так званих євробляхах також завозять до нашої країни і іноземців, але без прав водіння. Ну, інтересно, на основанні чого ти так вирішила? Ну, це не я вирішила, взагалі-то такий звіт від нашого МВС. В 2017 році, за їх звітом, 3620 іноземців отримали права саме в нашій країні. І, до речі, їм полегшили здавати іспити. Вони тепер можуть англійською мовою. Слушай, це дуже цікавий європейський підхід. И я надеюсь, что вопрос с евробляхами и растаможкой очень скоро вот так же быстро и решится. Но авторынок пестрит постоянно какими-то новинками и новостями, поэтому смотрим далее. Євросоюз прийме відповідні заходи, якщо США введе 20% мита на європейські автомобілі. Таку заяву зробив віце-президент Європейської комісії Юркі Катайнен. Схоже, між США і Європою може початися автомобільна війна. А все почалося з того, що місяць тому американське міністерство торгівлі почало розслідування, щоб з'ясувати, представляє чи ні імпорт автомобілів і запчастин загрозу для національної безпеки США. Кілька днів тому американський президент Дональд Трамп, не чекаючи закінчення цього розслідування, пригрозив ввести мито в розмірі 20% на всі автомобілі, зроблені в ЄС. У відповідь Юркі Катайнен сказав, що у цьому випадку Євросоюз прийме відповідні заходи щодо американських автомобілів, а у BMW додали, що у відповідь на погрози Трампа скоротять штат працівників філій та зменшать інвестиції в автомобільну галузь штатів. Японія почне застосовувати літаючі машини з 2020 року. Такі плани у японської влади. Там мають намір організовувати спеціальну раду, яка буде спеціалізовуватися на розробці технічної та нормативно-правової бази для створення літаючого транспорту. Повідомляється, що літаючі машини можуть використовуватися для усунення наслідків стихійних лих і для розвантаження доріг у великих містах. Ймовірно, авто буде літати на 150-метровій висоті при швидкості у 200 км/год. Серед плюсів літаючого авто можна назвати дешеве технічне обслуговування і відсутність необхідності для навчання пілотів. Компанії Renault і Nissan не будуть зливатися в єдину корпорацію. Як зазначив голова даного альянсу Карлос Дерш, злиття компанії не передбачається, але якщо Nissan або Mitsubishi побажають стати дочірніми підприємствами Renault, то французький концерн не буде проти. Ці слова підтвердив глава японського концерну Хірото Сайкава, сказавши, що злиття компанії навіть не обговорювалося. Керівники компанії зазначили, в рамках альянсу кожна компанія залишається самостійним підприємством. Це значно відрізняє французько-японський альянс від звичайної корпоративної схеми, в якій материнська компанія одноосібно управляє дочірніми брендами. Компанія Seat вирішила влаштувати незвичайне змагання для зарядженого Леон Купра і справжнього коня. Автомобіль змагався з конем в швидкості і подоланні перешкод. У першому протистоянні учасникам потрібно було подолати дистанцію 100 метрів на швидкість. Купра не залишила шансів коню, проїхавши відрізок за 4 секунди. Тварині знадобилося на це 15. Другим етапом змагань стало подолання перешкод на території гольф-клубу у Барселоні. Автомобіль об'їжджав бар'єри на швидкості 80
50 км на годину, а тварині потрібно було їх перестрибувати. Кінь впорався з 12 бар'єрами за 57 секунд, а його залізний колега об'їхав 8 перешкод за 31,43 секунди. Дивіться далі у діловому ранку. Національний банк України прийняв рішення про відкликання банківської ліцензії та ліквідацію ПАТ «Банк Юнісон». Останні новини зі світу банківського сектору дивіться вже зовсім скоро. Не вистачає 24 години на добу для ведення бізнесу? Не знаєте, як впоратися із форс-мажорними обставинами? Про це ми поговоримо з нашою гостею, бізнес-тренером Юлією Бойко. На додачу дивіться рейтинг найкращих у світі посібників з ведення бізнесу. Знаменитий боксер Флойд Майвезер, молодший, купив годинник за 18 мільйонів доларів. Найгарячіші зведення зі світу селебрітіз дивіться незабаром у нашій рубриці «Зіркові гроші». І, звісно ж, традиційно для глядачів ділового ранку актуальні новини, статті з перших шпальт авторитетних видань. Прогноз погоди, гороскоп для бізнесменів, погляди валют та фондових майданчиків, цифри, що ви побачите сьогодні в обмінниках та на стелах АЗС. Спортивні новини і багато ще цікавого та корисного. Отже, прокидайтеся разом із нами. Доброго ділового ранку! Якщо ми вже заговорили про наших братів менших, в мене для тебе є дуже цікава новина. Один нідерландський інженер розробив такий гаджет, якимось там чином він впізнає, коли кіт підходить до його вікна. Це така невеличка камера, в неї там якесь там програмне забезпечення. Mm-hmm. І коли кіт підходить до вікна, або там вже заходити він хоче в домівку, якось там ця камера його фотографує, потім відсилає ця система зображення його там, по якомусь там цьому програмному забезпеченню, воно все порівнює, якщо це саме той кіт. Відкриває. Так, і ні, воно надсилає сповіщення господарю цього кота, і він йде і відкриває своєму котейці. Слушай, це дуже круто. Удивительний, полезний гаджет, прежде всего. А які ще гаджети, які нові вийшли? От буквально на днях узнаємо в обзорі гаджету. Найбільші проблеми смартфонів – це акумулятор, який швидко розряджається, і пам'ять, якої часто не вистачає. Думаю, більшість зі мною погодиться. І от вирішити одразу дві проблеми за допомогою одного гаджету пропонують розробники із Каліфорнії. GoSpace – це бездротовий картридер із збудованим акумулятором. Новинка підтримує SD-картки з обсягом пам'яті до 1 терабайта. Вбудований Wi-Fi модуль пристрою може розгорнути бездротову мережу. Це дозволить відразу 8 мобільним гаджетам паралельно завантажувати файли на одну картку пам'яті. Якщо потрібно, GoSpace може бути хабом, що розширить покриття мережі Wi-Fi. Пристрій має фірмовий додаток. Там можна підключати синхронізацію із хмарою. Файли можна завантажувати і за допомогою портів USB. У гаджет вбудований акумулятор ємністю 5,5 тисяч мА. Цієї енергії вистачить навіть для підзаряджання планшета чи смартфона. Доступними для новинки будуть два забарвлення – чорний та золотистий. Прихильники здорового способу життя зі Сполучених Штатів створили розумний хула-хуп. Новинка отримала датчик руху, який дозволяє відслідковувати інтенсивність тренувань, відправляючи результати на смартфон. Спеціальний додаток допоможе не тільки задати індивідуальну програму, але й підрахує важливі параметри, як от, наприклад, кількість спалених калорій, тривалість тренування, кількість обертів за певний період часу. А для тих, кому і цього мало, розробники додали трохи інтерактиву. У додаткові є статистика, списки лідерів і трофеї. Хула-хуп важить трохи більше 1 кілограма. Складається із 8 сегментів, тому його зручно носити з собою і збирати прямо на місці тренування. Китайці продовжують дивувати світ своїми винаходами. Розробники із Гонконгу створили чохол із 6 лінзами для айфона. Винахід розширює діапазон фокусних відстаней. Власники смартфонів від Apple, окрім стандартного, отримують 180-градусний надширококутний об'єктив, 120-градусний ширококутний, 10- і 20-кратний зум, а також два зуми із двократним збільшенням. За задумом розробників, користувачам не доведеться носити з собою безліч змінної оптики. Усе буде під рукою просто на чохлі. Щоправда, конструкція останнім часом немалих смартфонів стане ще більш громісткою. 200 тисяч доларів, необхідних для запуску шестилінзового чохла у виробництво, розробники успішно зібрали на Kickstarter. Триває діловий ранок на першому діловому. Генеральний партнер нашої програми – компанія LostCall.net. І до вашої уваги прогноз щодо другої четвірки зодіакального поясу. А це Лев, Діва, Терези та Скорпіон. Дивимось.
Леви, ви можете неусвідомлено зруйнувати всі плани тих, хто розраховував на вас сьогодні. Важкий день, але не переживайте, завтра все налагодиться. Діви, вигідні на перший погляд контракти можуть виявитися занадто обтяжливими. Послухайте внутрішній голос і вийдете переможцем. Терези, якщо ви зможете правильно і вчасно донести ваші ідеї керівництву, воно вас підтримає. Скорпіони, проблем в справах не передбачається і вам не доведеться напружено працювати весь день. Але все ж не забудьте все перевірити. Ай, ну как? В чем секрет? Ты всю ночь читала экономические новости. Как ты угадала? Які ще новини економічні? Мітя, ти що? Я ж дівчинка. Я читаю про модні тенденції, про усілякі там красиві речі, про дієту, можливо, ще тільки нікому не кажи, як вправно спокушати чоловіків, але це секрет. Це наш маленький секрет. Страшні люди, ці жінки, слухай, но це все ради того, щоб добратися до банківського рахунку чоловіка. Мітя, поправочка невеличка. До швейцарського банківського рахунку. Але це вже майстер-клас високого рівня. Слушай, ну про банки, до яких так мечтають дотягнутися ваші жінські руки, далі в нашому ефірі. Виконавча дирекція фонду гарантування вкладів фізичних осіб прийняла рішення продовжити ліквідацію банку «Михайлівський». Процедура продовжена до липня 2020 року. При цьому повноваження ліквідатора по відношенню до фінансової установи будуть включати юридичну роботу, повний аудит банку та взаємодію з органами державної влади. Нагадаю, банк «Михайлівський» був визнаний неплатоспроможним рішенням Національного банку України 23 травня 2016 року. З 1 липня в Україні почали діяти правила округлення при розрахунку готівкою. Про це нагадує Нацбанк України. У разі відсутності монет дрібних номіналів у покупця або продавця при розрахунку необхідно округлити здачу. При цьому на безготівкові розрахунки це правило не поширюється. Правила округлення засновані на арифметичних правилах. Якщо сума розрахунку закінчується на 1, 2, 3, 4 копійки, вона округляється до нуля в сторону зменшення суми. Якщо сума розрахунку закінчується на 5, 6, 7, 8, 9 копійок, вона округляється до нуля в бік збільшення суми. Національний банк України виніс на публічне обговорення нові правила захисту електронних банківських документів з використанням власних засобів захисту інформації. Про це повідомляє прес-служба НБУ. Документ розроблено з метою підвищення вимог щодо використання та зберігання засобів криптографічного захисту інформації НБУ банками та небанківськими установами в Україні, які використовують такі засоби. Національний банк України за пропозицією Фонду гарантування вкладів фізичних осіб прийняв рішення про відкликання банківської ліцензії та ліквідацію ПАТ «Банк Юнісон». Про це повідомляє прес-служба НБУ. Вказана фінустанова віднесена до категорії неплатоспроможних і фігурує в багатьох розслідуваннях правоохоронних органів. За даними Генеральної прокуратури, банк був однією з так званих майданчиків для відмивання коштів, отриманих незаконним шляхом. Я знаю, что ты увлечена агробизнесом, но, пожалуйста, поделись со мной, что читают самые богатые аграрии страны. Ти знаєш, от я знаю, що читають мої друзі. Угу. Але серед них поки що аграріїв немає. Але я думаю, що якщо вони такі успішні, мабуть, вони звертаються до найкращих бізнес-посібників. Слушай, я в цьому практично уверен, і у нас є рейтинг, який ми пропонуємо всім посмотрети. Рейтинг самих топових бізнес-книг світу. Сьогодні у світі існує безліч книг про бізнес, але дійсно цікавих і пізнавальних небагато. Читаючи бізнес-книги, ми дізнаємося про історію успіху, помилки і труднощі, з якими стикалися автори на власному досвіді, і про ефективні способи вирішення проблем. Ці книги надихають, мотивують, змінюють світогляд, змушують задуматися, а когось спонукають до дії. Дивимось рейтинг найкращих бізнес-книг. Дивіться і надихайтесь. Розпочинає наш рейтинг книга Роберта Бренсона «До біса все. Берися і роби». Кредо її автора – брати від життя все. Це означає не боятися робити те, що хочеш. При цьому абсолютно неважливо, чи достатньо у тебе знань, досвіду чи освіти. Життя коротке, щоб витрачати його на речі, які не приносять задоволення. Якщо щось подобається – роби. Не подобається – кидай, не роздумуючи. Книга несе величезний заряд оптимізму, мудрості і віри у можливості кожної людини.
Четверту сходинку посідає книга Айна Ренда «Атлант розправив плечі», яку можна сміливо віднести до розряду «Must-read». Для багатьох підприємців ця книга – біблія, обґрунтування їх місії та права на гордість. Ця книга змінює світогляд, формує цілісне бачення світу і дає відповіді на питання про сенс людського життя і суспільне значення підприємництва. Це заклик бути сміливим, сильним і наполегливим. Третя сходинка дісталася Роберту Кіосакі і книзі «Багатий тато, бідний тато». Давно вже минулі ті часи, коли освіта була необхідна для досягнення багатства і цілей. Книга Роберта Кіосакі саме про це. Автор стверджує, що в школах і вузах не вчать справжньому життю і не показують шляхи досягнення багатства. У книзі простою і доступною мовою автор розповідає про секрети збагачення і фінансову грамотність. Другу сходинку посідає ще одна з книг сера Річарда Бренсона «Оголений бізнес». Книга повністю присвячена історії створення та особливостей ведення його бізнесу. Замість того, щоб прострікувати на цих сторінках про свій успіх, я просто написав всю правду про свої компанії, пише сер Річард. Крім відвертих історій про успіхи і провали групи компаній Virgin, ця книга безцінна порадами і цитатами з реальної записної книжки підприємця. Першу сходинку посідає книга, яка обійшла майже всі держави. Це книга «Моє життя, мої досягнення» Генрі Форда. Вона надрукована багатьма мовами. Її примірники розходились на розхват. Інтерес до книги створено не штучними рекламними галасами, а змістом, в якому життя і діяльність дуже великої людини. За нею практичний досвід творця виробництва. Генрі Форд ділиться історією свого життя, своїми поглядами на управління бізнесом, своїми ідеями в теорії менеджменту і взагалі у всій економіці. Його ідеї втілені в тисячах компаній, які працюють за принципом, запровадженим Фордом ще на початку 20-го століття. Слушай, такі книги цікаві. Я от прям от хочеться купити. Що ти маєш на увазі з рейтингу, якого ти щойно почув? Звісно ж, і хочеться тобі купити, і йти, і читати ці книжки. Читати дні і ночі, наприклад. Ну добре, Мітя, ти йди читай, а зараз я буду про всі ці справи бізнесові розмовляти з бізнес-тренером. Юлія Бойко, бізнес-тренер, буквально за мить в нашій студії. Юлія Бойко – старший бізнес-тренер компанії «Абоуштайм». Закінчила Київський університет туризму, економіки і права за фахом менеджмент. Провідний спеціаліст в питаннях досягнення цілей. Професійно займається наданням тренінгів з 2011 року. Спеціалізується на проведенні тренінгів з управління часом і делегування, лідерства, ефективній взаємодії і ораторської майстерності. Призер другого українського форуму бізнес-тренерів. Куратор проєкту «Найбільша карта мрії української сім'ї» Занесеного в книгу рекордів України. Куратор міжнародного проєкту «Business Vacation» і «Харизма бізнес леді» в Майамі, США. Організатор дискусійного клубу «Міцний горішок» і жіночого клубу «Women's Time». Успішний керівник відділення розвитку бізнес-студії «Богуштайм». Пані Юля, доброго ранку вам. Доброго ранку. Дуже раді, що ви до нас завітали. І вам дякую за запрошення. В нас спочатку таке перше лайтове питання, як то кажуть. Розкажіть, будь ласка, про ранок, який вам запам'ятався найбільше у вашому житті. Ну, я не знаю, чи найбільше він запам'ятався, але він дійсно запам'ятався. Було одного разу у мене подія така. Я мала вилітати після тренінгу, який проводила у Казахстані з Алматы до Києва. І наш рейс затримали майже на добу. І мене тут в Києві чекала родина, чоловік, діти. Але з погодними умовами, до речі, вони дуже схожі з тим, що зараз відбувається на вулиці, через погодні умови прийшлося затримати рейс. І я замість того, щоб зустрічати ранок в Києві, зустрічала його в Алматы з цілою компанією людей, які не потрапили на цей літак. І я, от у мене асоціації з ще радянським фільмом «Пригоди італійців в Росії». Це от прямо такою толпою. Ми ходили з готелю до готелю, там поселялися. Я згадую, що за цей буквально за ці 24 години там і роззнайомилися, і майже одружилися, і подружилися, і так далі. Там дуже багато цікавих таких моментів відбулося буквально за добу. Так, і ви знаєте, це дуже цікаво, ви так оптимістично про це розповідаєте. Головне, як дивитись на подію. Так. І перейдемо до наших головних питань, пов'язаних з вашою професійною діяльністю. Юля, розкажіть, будь ласка, от як так все спланувати, щоб все встигнути за день? От весь план, який ти розробив собі, як так зробити, щоб от все встигнути?
Ну, по-перше, я трошки вас, мабуть, розчарую. Усе на світі встигнути неможливо. Але є маленькі секрети, які допоможуть не розчаровуватися в кінці дня, коли ти дійсно хотів зробити максимум, але потім дивишся на свій список завдань, а там, ну, в кращому випадку лише половина виконаних завдань. Тому тут є декілька секретів. Ну, по-перше, все-таки планувати потрібно. Тому що люди кажуть, що все одно плани не працюють, все одно це не збувається. Навіщо це робити, навіщо зайвий раз розчаровуватися. Але це потрібно. Все-таки, коли ти бачиш перелік справ, які тобі потрібно зробити сьогодні, ти маєш змогу розставити пріоритети. Ти маєш змогу вибрати найголовніше. І ти маєш змогу, якщо і щось перенести на завтра, то перенести щось не таке життєво необхідне, а щось другорядне. А, наприклад, чи є якісь такі правила, що, наприклад, не можна там більше 10 пунктів планувати, або більше 5? Угу. От є такі якісь правила? Ні, такого правила я не рекомендую, але я рекомендую обов'язково тайм-калькуляцію. Що таке тайм-калькуляція? Це тоді, коли ти написав свої справи на день, їх може бути 2, 3 і 23, але підрахував, скільки часу треба на виконання кожної з них, а потім сумував. Коли ти бачиш цю суму, ти розумієш, якщо у добі 24 години, а в тебе завдань на 35, то ти вже розумієш, що ти не встигнеш. Тому не має значення, скільки там задач, має значення, скільки часу потрібно на виконання цих задач. І якщо ти одразу зранку побачив, що їх там на 35 годин, то перше, що тобі потрібно зробити, це подивитися. Можливо, щось треба делегувати, можливо, щось треба перенести, а можливо, від чогось взагалі треба відмовитися і закцентувати свою увагу на саме найголовнішому. Зрозуміло. Але все ж таки, запланувати – це одне діло, так? Так. А ще ж треба знайти десь бажання, щоб все це виконувати. От якою повинна бути мотивація, скажімо, для бізнесменів? Наприклад, можливо, родина, або в майбутньому якийсь там шикарний відпочинок. Що такого повинно от бути, щоб ти хотів все це виконувати? Саме мотивація яка? По-перше, дуже влучне питання щодо мотивації, а по-друге, дуже влучно ви сказали про те, що щось повинно відбутися у майбутньому. Так? Заради чого я сьогодні це роблю? Тому найперше, що я рекомендую, це завжди завдання в своєму списку задач на сьогодні, їх пов'язувати з майбутніми цілями. Тоді в тебе буде запал і енергія на те, щоб їх реалізовувати. Тому що якщо задача якась не дуже цікава, але ти розумієш, що її виконавши, ти досягнеш якусь свою мету, до речі, дуже для себе таку важливу, то ти отримуєш якраз цю мотивацію. Я знаю, що є багато різних таких, знаєте, це зараз називають пинки. Так. Пинок такий, так? Магічний якийсь такий. Усі ці пинки – це все, я б сказала, не природне, мабуть. Природна мотивація, вона завжди криється у цілях. Природна мотивація, вона завжди криється у бажаннях. Якщо в тебе є бажання, наприклад, побудувати будинок, або бажання вивести свій бізнес на якийсь новий рівень, або бажання відкрити якийсь новий філіал, і ти розумієш, що сьогоднішнє завдання приведе тебе до тієї майбутньої цілі, ти отримуєш такий запал мотивації на те, щоб все-таки з цим справитися. Юля, але ж, знаєте, це життя. Бувають форс-мажорні ситуації. Так. І які змінюють всі ці плани? Угу. Що робити? Як справлятися от з цими такими незвичайними подіями, які ти не очікував? Те, що я завжди кажу, форс-мажор був, є і буде. І ви від нього нікуди не дінесь. Тобто треба спокійно до цього ставитися. Так, це взагалі нормальне явище. Один момент. Треба розуміти, скільки в середньому форс-мажору в нашому житті. Тому що люди кажуть, що в моєму дні 50% завдань – це форс-мажори. Якщо чесно, те, що люди зазвичай називають форс-мажорами, це називається так – забув або забив, або подумав, ай, обійдеться, а воно не обійшлося і все-таки вилізло у вигляді форс-мажору. Тому перше, це все-таки планувати, планувати на майбутнє, дивитися на наступні декілька днів і тижнів навіть уперед, і дивитися, які моменти можуть там відбуватися. А друге, це закладати час на форс-мажор. І спеціалісти по тайм-менеджменту проаналізували і вивели таку формулу. За останні 100 років приблизно форс-мажору, який якось вклинювався в наше життя, було приблизно 20%. Тобто, якщо твій робочий день – це 8 годин, то 20% від 8 годин – це приблизно 2 години. Тобто, на 2 години протягом дня тобі не потрібно
собі планувати ніяких завдань, а просто розбити це такими проміжками по 15-20-30 хвилин між основними ключовими завданнями і не забивати ці проміжки ніякими завданнями. І якщо форс-мажор станеться, то в тебе буде якийсь резервний час 20-30 хвилин на те, щоб з ним справитися. Коли він приходить, ти кажеш: «Привіт, я до тебе готовий». Вже готовий. Так. А якщо він не станеться, то я гарантую, що в вашому списку є менш якісь пріоритетні завдання, які ви можете вставити в ці проміжки, і ввечері ти будеш більше задоволений, ніж якщо ти розпишеш його похвилинно, якось вклиниться форс-мажор, і ти не зможеш ці завдання виконати. Тобто так ти будеш розчарований, а так ти будеш гордий за свої результати. Пані Юля, бізнесмени і всі ділові люди неймовірно мають насичений графік. Так. Як знайти час для заняття, наприклад, спортом? Угу. Або якимись там займатися ще, можливо, додатковими якимись заняттями там по вдосконаленню себе? Ну, перше, що я рекомендую, це, звичайно, планувати і планувати особисте життя обов'язково. От, наприклад, якщо ви візьмете будь-який планувальник, там зазвичай час розписано з 8 до 20. Так. Тобто це робочий час. Я все-таки вам рекомендую знаходити планувальників, в яких час розписаний від 0 до 23. Тобто на 24 години на добу. Чому? Тому що і до, і після роботи в тебе є життя. І до, і після роботи в тебе є цілі, і в тебе є плани. І тобі потрібно планувати своє завдання для реалізації цих моментів. І якщо ти не складаєш плани на ранок та на вечір, то все відбувається як попало. Якщо ти складаєш плани на ранок та на вечір, все складається більш, я б сказала так, цілеспрямоване, яке веде тебе до твоїх цілей. Я просто приведу вам приклад. Якщо в тебе на вечір, на 19 годину є квитки до театру, правда, ти так напряжешся і так напряжеш всіх навколо себе, щоб на 19 таки бути у театрі. Але якщо в тебе на 19 немає нічого, то ти і сам в розслабленому стані, і всі навколо в тебе в розслабленому стані, і замість того, щоб піти з роботи, наприклад, о 18-й, як це повинно бути, ти уходиш в о 19-й, о 20-й, а можливо, ще й пізніше. Тому для того, щоб особисте життя було, його теж треба планувати. Це дуже важливо. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, пані Юля, у бізнесменів, я так думаю, буває вже перенасичення емоційне, так? Саме так. От, стосовно заняття своїм бізнесом. Буває таке, що вони от зупиняються. Угу. Вони вважають, що вони все вже досягли. Угу. От як з цим боротися? Щоб от постійно бути в тонусі, як то кажуть? Я розумію, чому це стається. Це стається, тому що дуже довго, в дуже насиченому режимі людина жити не може. Їй потрібна якась перезагрузка. І для того, щоб це не було такими затяжними періодами, коли все, в мене вже немає ні сил, ні енергії, ні ідеї, я нічого не хочу, я хочу просто зупинитися і нічого не робити. Потрібно просто кожен день, я називаю це побачення з собою. Влаштовувати собі побачення з самим собою. Коли ти можеш півгодинки, можливо, хтось може й годину, приділити лише тому, щоб побути з самим собою, подумати про свої мрії, подумати про свої якісь ідеї. Тобто краще це робити в вигляді профілактики, ніж запускати до стану хвороби, коли в тебе вже все. Емоційне, так, здоров'я відмовило, я так віртуально кажу, здоров'я емоційне. Відмовило і все, і тобі треба вже багато часу для того, щоб якось ці свої емоції та енергію все-таки десь почерпнути. Тому краще це робити щоденно, потрошки, ніж робити це от такими великими затяжними періодами. Тобто назначайте для себе. Я знаю, що, наприклад, є люди, які щоранку медитують. 20-30 хвилин медитації, ти сам з собою самим, ти зі своїми думками, ти можеш буквально з собою поспілкуватися. Або десь, мабуть, ввечері. Я знаю людей, які люблять робити це в своєму автомобілі. Вони під'їжджають додому, вони зупиняються десь на парковці, і півгодини вони не виходять з машини, тому що вони знають, що я зараз зайду додому, і там буде новий якийсь цикл, нові процеси, нові активності, там буде сім'я, там будуть діти, там потрібно бути знову якось в комунікації з кимось, а от час для самого себе вони ось таким чином виділяють. Тобто рецепт – це час для самого себе, для того, щоб не зупинятися і завжди бути в тонусі. Так. Дуже вам дякую, Юлія, за цю цікаву розмову, за поради, які ви надали, тому що зараз в нашому сучасному світі діловим людям, бізнесменам, всім, я б сказала, вони дуже потрібні. Дуже дякую вам. І вам дякую. Дивіться далі у діловому ранку.
Знаменитий боксер Флойд Майвезер, молодший, купив годинник за 18 мільйонів доларів. Найгарячіші зведення зі світу селебрітіз дивіться незабаром у нашій рубриці «Зіркові гроші». І, звісно ж, традиційно для глядачів ділового ранку актуальні новини, статті з перших шпальт авторитетних видань. Прогноз погоди, гороскоп для бізнесменів, погляди валют та фондових майданчиків, цифри, що ви побачите сьогодні в обмінниках та на стелах АЗС, спортивні новини і багато ще цікавого та корисного. Отже, прокидайтеся разом із нами. Доброго ділового ранку! Самого доброго утра желает вам вся команда Первого делового, генеральный партнер программы компания LostCallNet. И далее в нашем эфире пятерка самых рейтинговых новостей от нашего интернет-партнера Urainform. Президент Російської Федерації Володимир Путін схвалив рішення на продовження обмежувальних заходів для України. Обмеження стосуватимуться українських товарів, які поставляються в Казахстан і Киргизстан через територію Росії. Лідер Російської Федерації продовжив обмежувальні заходи щодо транзиту товарів на півроку – до 1 січня. Перший указ проведення заходів щодо забезпечення економічної безпеки і національних інтересів Російської Федерації при транзиті українських товарів був підписаний 1 січня 2016 року. В Україні з початку липня поточного року змінюються реквізити бюджетних рахунків для сплати податків, зборів, платежів до державного та місцевих бюджетів, в тому числі і плати за землю. Так, з 2 липня Державна казначейська служба України вводить нові рахунки для зарахування доходів до державного та місцевих бюджетів, які будуть відкриті на балансі центрального апарату казначейства в розрізі кодів бюджетної класифікації. З метою попередження виникнення у платників податків податкового боргу необхідно заповнювати реквізити нових бюджетних рахунків. Міністр інфраструктури України Володимир Омелян хоче провести збори по ситуації з авіаперельотами українських туроператорів. Відзначається, що в ході зустрічі планується обговорити всі питання з грошима. Об'єктивно, ринок за останні 2 роки зріс більш ніж в 2 рази. Спочатку літа кілька українських туроператорів зірвали вильоти туристів на відпочинок, головним чином до Туреччини та Єгипту. Близько 800 туристів застрягли на 2 доби в Тунісі. Причиною затримок вильотів є недостатня кількість літаків, а також борги туроператорів перед авіакомпаніями. В Україні за 6 місяців видобуток природного газу склав 10 мільярдів 200 мільйонів кубометрів, що на 1% менше, ніж за аналогічний період 2017 року. За оперативними даними, в першому півріччі держкомпанія «Укргазвидобування» збільшила видобуток на 59 мільйонів кубометрів. При цьому «Укрнафта» знизила на 91 мільйон кубометрів. У свою чергу, приватні компанії знизили на 63. Якщо в січні 2018 року середньодобовий видобуток газу в країні становив 58 мільйонів кубометрів, то за підсумками червня становить 57 мільйонів кубометрів. Середньодобовий видобуток газу «Укрнафтою» в червні склав 2,9 мільйонів кубометрів, що на 51 тисячу кубометрів більше, ніж у травні. Комітет Верховної Ради України з питань податкової та митної політики підготував законопроект, спрямований на врегулювання ситуації з правилами ввезення в країну старих автомобілів, повідомив народний депутат України Роберт Горват. За його словами, існує кілька варіантів комплексного вирішення проблеми як такої. Крім того, сам Горват разом з групою депутатів розробив альтернативний законопроект, який має таку ж мету. Народний депутат додав, що в крайньому випадку, якщо жоден із законопроєктів не буде прийнятий, члени парламенту можуть продовжити дію закону, яким до 31 грудня 2018-го встановлені пільгові ставки акцизного податку на імпортні автомобілі. Удивительний народ ці американці. Вони з всього роблять гроші, навіть із воздуха. Стривай, у нас зараз рубрика «Спорт», а ти мені знову про гроші. А от спорт і воздух для Сіетла дуже зв'язані друг з другом. Чому? Тому що новий клуб НХЛ, який буде базуватися в Сіетлі, кстати, по-моєму, ще навіть названня не вибрали, а вже продають білети на будущі матчі. І от отримали вони за один день 25 тисяч заявок на покупку білетів на матчі, які от тільки планують. 2020 рік, це ще время, день времени. І от 10 тисяч із цих заявок поступили буквально, оформили за 10 хвилин продаж.
запустили. 10 тисяч за 10 хвилин? Да. Ти знаєш, але я все ж таки думаю, що це комерційна новина. Адже американці, вони надто чудові підприємці. Ну і, в принципі, заговорили ми вже про спорт, як я згадала. Конечно. Зараз у нас рубрика «Саме спорту». Давайте подивимось останні новини зі світу спорту. Вчора в Росії продовжились протистояння фіналістів 1/8. Так, збірна Бразилії спробувала здобути путівку у чвертьфінал та підтвердити статус фаворита Мундіалю у грі проти Мексики. Бразильці набрали непогану форму у третій грі на першості, не залишивши шансів для Сербії. Завдяки хорошій підготовці у грі з Мексикою підопічні Тіте довели, що готові боротись за фінал. Бразилія потрапляє до 1/4. Завершував ігровий день шостий поєдинок плей-офф, де зійшлись один із найголовніших фаворитів першості та одна із сенсацій групового турніру – Бельгія та Японія відповідно. Бельгійці стали однією з трьох команд на стадії групового турніру, яка показала 100% результат. До того ж, червоні дияволи забили найбільше голів у першому раунді змагань. Команда з європейського континенту продовжила свій успішний шлях, вибивши з турніру Японію. Вашингтон зацікавлений в придбанні центрового Олексія Леня. Окрім того, серед цілей Візардс – перетягнути до себе Демаркуса Казінса за схемою «Sign and Trade». Про це повідомляють американські ЗМІ. Основні претенденти на Казінса – Пеліканс і Лейкерс. Зазначу, що Фінікс планує попрощатися з українцем Олексієм Ленем. Хокейний клуб «Донбас» отримав нового тренера. На цю посаду призначений 67-річний фахівець Юліус Шуплер. Словацький тренер підписав контракт на 2 роки, повідомляє офіційний сайт донецького клубу. Відзначу, що Шуплер вже працював на чолі «Донбасу». Під його керівництвом донечани дебютували в КХЛ. Додам, що минулий тренерський штаб продовжить роботу в клубі. За підсумками минулого сезону «Донбас» втретє поспіль став чемпіоном України. Діловий ранок на першому діловому. Генеральний партнер нашої програми – компанія LostCall.net. І до вашої уваги прогноз щодо третьої четвірки зодіакального поясу. А це Стрілець, Козиріг, Водорій та Риба. Дивимося. Стрільці, не варто переживати, що якусь справу можна було б зробити краще. Ви і так відмінний працівник. Козероги, потрібно більше довіряти собі. При вирішенні трудових завдань ви зможете обійтися своїми силами. Водолії, перевірте умови майбутніх угод. Не варто вплутуватися у авантюри. Риби, сьогодні вас можуть очікувати неприємності, якщо ви не почнете працювати у повну силу. Один из самых известных богачей мира, Джон Рокфеллер, когда-то сказал: «Мой долг – зарабатывать много денег и еще больше денег, чтобы использовать заработанные мной деньги». И после этого он еще добавил: «Не надо бояться больших расходов, нужно бояться маленьких доходов». Ти знаєш, от мені здається, саме оця друга частина заповіту від Рокфеллера, саме її виконують наші багаті та знамениті. І зараз у нас саме така рубрика, де ми дізнаємось, де вони та як вони витрачають свої шалені гроші. Дивимось. Знаменитий боксер Флойд Майвезер молодший вразив оточуючих своїм новим придбанням. В Інстаграм він повідомив, що купив Billionaire Watch, вартість якого 18 мільйонів доларів. Годинник виконаний з 18-каратного білого золота, 260-карат діамантів, смарагдами і окремих каменів масою до 3 карат. Флойд Майвезер-молодший був чемпіоном 4 вагових категоріях і став найбільш високооплачуваним бійцем в історії світового боксу. Девід і Вікторія Бекхем купили своїй єдиній дочці на день народження породистого поні вартістю 9250 доларів. 10 липня Харпер Бекхем виповниться 7 років. Бекхеми недавно придбали заміський маєток, в якому є стайня, де Харпер зможе тримати свого поні. На додаток до тварини люблячі батьки придбали також всі необхідні і найдорожчі аксесуари для верхової їзди. Колишній футболіст Бекхем і дизайнер Вікторія ні в чому не відмовляють
довгоочікуваній донечці, у якої є три старших брата. Так, минулому році вони організували для неї та її друзів вечірку в королівському Букінгемському палаці, щоб Харпер могла відчути себе справжньою принцесою. Дочка Бекхемів піла чай у суспільстві онуки королеви Єлизавети, принцеси Євгенії. Втім, як пише видання The Sun, Харпер не тільки отримає, але й віддає. Так, в травні вона подарувала своєму батькові на день народження футляр для винних келихів від Louis Vuitton вартістю 6537 доларів. Як жартує видання, ось що можна придбати в наші дні, якщо економити кишенькові гроші. Агентство Bloomberg опублікувало результати нового дослідження – рейтинг найбагатших сімей підприємців світу. Перше місце зайняла сім'я Уолтон, яка володіє найбільшою в світі мережею магазинів Walmart. Статки оцінюються в 151 мільярд доларів. Друге місце дісталося синам засновника корпорації Koch Industries – Фреду Коху, Чарльзу і Девіду, які володіють майже 99 мільярдами доларів. Третє місце з оцінкою капіталу у 88 мільярдів зайняли спадкоємці компанії Mars, яка випускає такі продукти, як M&M's, Milky Way і Mars Bars. Четверте місце розділили кілька сімей, які володіють компанією з виробництва пива Anheuser-Busch InBev із загальною сумою 54 мільярди доларів. П'ятірку рейтингу закрили спадкоємці французького бренду Hermès, що мають більше 49 мільярдів доларів. А ось Chanel дісталася 6-е місце. Друзья, деловое утро подошло к концу. Митя Кулешов и Анна Козлова были сегодня с вами. Встретимся уже завтра. Так, нехай вам у всьому щастить и обов'язково бережіть себе.